Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні нашим гостем стане людина, яка, ну, знаєте, от парадоксальна річ, про яку ми постійно, до речі, в ефірах із цим шановним паном і взагалі говоримо. От ми воюємо з Росією, але при цьому ми її ніфіга не вивчаємо насправді. Тобто є рівень каких-то бугагашних мемчиків, там чмобіки, шмобіки, там якісь дурні абсолютно картинки, але при цьому ми не вивчаємо, що дійсно відбувається всередині цієї країни. І причому мова не йде не тільки навіть про там вилупків і злочинців, які нею керують. Ми говоримо про населення. Ми живемо дуже часто якимись міфами про всю цю історію, а це дуже погано, тому що в умовах війни треба свого ворога дуже добре розуміти. І тому повторюся, ця людина. Людина, яка сьогодні є нашим гостем, це один з, ну от я не знаю, таких експертів можна реально порахувати, ну напевно, на пальцях однієї руки, якщо навіть не менше. І це Вадим Денисенко, виконавчий директор Інституту майбутнього. Добрий день, пане Вадиме. Вітаю. Ви, до речі, ніколи, взагалі, пан Вадим дуже крутий журналіст і дуже довго займався цим. Ви вже в журналістику, сподіваюсь, не будете повертатися, щоб нам конкуренцію створювати? Я поки що точно не планую. Да? Ну, я вас розумію. Я вас дуже добре розумію. Ну добре, то таке. Окей, давайте от одразу з міста в кар'єр. От взагалі, от мені просто спочатку таке загальне питання. Мене, якщо чесно, от останнім часом, я бачу вже багатьох людей, це починає дуже вихарювати, що уже разюче неспівпадіння того, що говорить, наприклад, телемарафони, дуже часто офіційні спікери, ну, не військові, а от там політичного характеру, з тим, що відбувається в реальності. Тобто, на мій погляд, ми займаємося постійною недооцінкою ворога. Тобто, от мене, от я вважаю, що використовувати слово «чмобіки» зараз уже не можна по відношенню до тих, хто пройшов уже 3, а деякі 4 місяці злагодження і так далі. Тобто, це не чмобіки, це вже солдати. А ми продовжуємо жити картинками жовтня місяця. І взагалі оцінками якось такої, та ми їх вже почти там в серпні в Ялту, мій ліжак лівий. Я коли це читаю, в мене таке враження, ребята, ви взагалі в якому світі живете? Хто? Що? Ну, от у вас нема такого відчуття? Чи це от тільки мені так здається? Ну, частково тут абсолютно правда, тому що ми, в принципі, після справді великих перемог в Харкові і в Херсоні, ми достатньо довго продовжуємо жити в ейфорічній ситуації. І це насправді є велика проблема в тому, що велика частина населення, я не говорю про спеціалістів, я не говорю про військових, тому що ті прекрасно розуміють, що відбувається насправді, як справді як складно на цілому ряді напрямків. Але, в принципі, справді велика частина населення живе в певних ілюзорних речах. І, на жаль, да, на жаль, справді набагато легше віджартуватися, сказати про чмобіка, сказати ще якийсь там анекдот розповісти і відкинути від себе правду. Тобто тут треба, крім всього іншого, ще розуміти, що суспільство справді стомлюється. Ну, тут є об'єктивна річ, 12-й місяць, ну сьогодні от 11 місяців рівно, як іде війна. В принципі, ми розуміємо про те, що відбувається дуже серйозна втома в суспільстві. Дуже багато людей просто перестають читати новини, дивитися новини. А це можливо зараз? От як? Да, можливо. Як ну, от абстрагую. Людина пробує абстрагуватися, а достатньо велика кількість як людей. Як можна абстрагуватися від війни, пане Вадиме? Ну, в принципі, кожна людина пробує закритись в своїй... Я не великий психолог в цьому питанні, але я думаю, що більше з психологами треба говорити. Але по тому, що я бачу навіть серед свого оточення, ну, мається на увазі знайомі, там, люди далекі від політики, м'яко кажучи. Mm-hmm. От вони, в принципі, говорять, що ми менше дивимося новини, ми менше читаємо новини. Ми, там, стараємо... А ракети, там, смерті, ну, там, це от типу... в цей момент всплеск, а потім знову постаратися відійти в сторону, наскільки це можливо. Тому тут є і об'єктивні реальності, а і суб'єктивні. Але справді недооцінювати ворога, і тим більше зараз, ну це глибинна помилка. Ну, до речі, дуже цікаве питання підняли. І це я прям от з одного боку, ну я розумію, про що ви. Просто я не можу зрозуміти. Зараз то навпаки треба ще більше мобілізації суспільства. І от мені дуже цікаво, знову ж таки, до вас як дуже досвідченого медійника питання. А от, ну тобто, понятно, спочатку у нас був такий спурт, там, да. Да, понятно, всі там гей, там тра-та-та. Окей, зрозуміло, що це вже марафон. От що треба з вашої точки зору зговорити людям, щоб вони. Ну, були настільки ж ефективними, наскільки українське суспільство було ефективне, умовно, влітку минулого року. Ну, я вважаю, що воно і досі достатньо ефективне, і тому тут не можна гріх жалітися, я б сказав би чесно. Але що потрібно говорити, я вважаю, що повинна переважати правда. Тобто, це те, що я завжди говорив, говорю і буду говорити.
принципі, чим більше ти говориш правду, чим більше людина розуміє ситуацію, тим, в принципі, вона буде зібранішою. Я нещодавно, мені показували фокус-групи дослідження, які робилися в Україні. Одна з соціологічних фірм їх робила. І що мене вразило, от насправді, якщо ми говоримо про стан суспільства, це неймовірний прагматизм. От я, чесно кажучи, ні разу за, ну, скільки я там років займаюся так чи інакше речами, пов'язаними з фокус-групами, ні разу в своєму житті я не бачив настільки прагматичної оцінки всього того, що відбувається. Поясніть, будь ласка, тобто, дуже цікаво. Всі дуже чітко, ну, в основній своїй масі населення не має ілюзій щодо внутрішньої ситуації, щодо того, що реально відбувається, щодо того, де є проблеми, а де немає проблем. Ну, звичайно, хочеться завищених оцінок. Це, ну, будь-якій нормальній людині це завжди хочеться. Хочеться якихось інших речей, але всі неймовірно зібрані і дуже прагматично дивляться на світ. І коли ти цій прагматичній людині занурюєш її в ці теплі ванни, да, їй це приємно, але потім вона все одно винирює, і потім вона все одно бачить, де брехня, де не брехня. Тому що, а зараз особливо, ну, в силу того, що, на жаль, в принципі, раз на два тижні ми отримуємо 100 ракет, і, в принципі, хочеш чи не хочеш, але раз на два тижні ти все одно винирюєш цієї навіть ванни, в яку ти сам себе заганяєш, тому що, ну, просто фізично стомлюєшся, морально стомлюєшся. І тому от те, що я завжди говорив, що, в принципі, краще не казати нічого, ніж брехати. Цікаво. Просто, от ви правильно кажете, з іншого боку, прагматичні, але з іншого боку, розумієте, ну, от якщо людина, умовно кажучи, живе, якщо вона там дійсно отримує інформацію там, з єдиного телемарафону чи там, з таких речей, то немає там, такого. Добре. Людина давно отримує інформацію з багатьох джерел. Такого вже немає. Такого і не було ніколи. Навіть в Російській Федерації людина не отримує інформацію тільки з телевізору. Вона отримує інформацію з телевізора, телеграма, сайтів і ще чого-небудь. У нас це дуже диверсифіковано і так. В принципі, якщо у нас до війни в середньому людина мала там три джерела інформації, ну, умовно кажучи, телевізор, один телеграм-канал і, умовно, один сайт. Зараз, звичайно, не так, як на початках війни, але в середньому це 5-7 джерел новин. Хоча вони все зменшуються. Те, що я говорив, що люди стараються мінімізовувати читати новини. Тобто вже щось от своє вибрати, там от з цим посить. Да. І в цій бульбашці поселитися, да. Інформаційній бульбашці. Дуже цікаво. Добре. Ну і все, останнє питання по Україні, і далі будемо до Росії, тож там дуже багато питань, просто щоб людям пояснили, що там відбувається, це дуже важливо для розуміння, знову ж таки. Мені от дуже цікаво зрозуміти ще одну таку штуку. Я дуже боюся такого моменту, не знаю, ну, наскільки ви зі мною погодитесь, ну, це абсолютно об'єктивний процес, через який проходили всі країни, ну, складно, звісно, порівняти, бо такі масові війни в Європі були останній раз. У 45-му році закінчилось, так. Да. На жаль. Тобто, я не знаю, це не зовсім релевантне порівняння, бо це зовсім інше, що є абсолютно історичні умови, люди і так далі. Але окей. Все одно, чим більше стає армія, грубо кажучи, тим більше в неї потрапляє людей, як би так сказати, менш мотивованих. Тобто людей, ну це нормально, тому що добровольці, ті, хто хоче, вони йдуть в першу чергу, само собою. Далі вже, знаєте, як такі кола по воді розширюються і потрапляє всі. І я просто от боюся, чи не вдарить це по, не те, що мотивації, а по, ну от ви розумієте, по цьому духу, який ми так пишаємося, Збройних сил і тих людей, які от від цих людей теж там їх близькі і так далі. Ну ви розумієте, що я маю. Да. От цієї проблеми ми не боїмося, щоб у нас своїх, вибачте, не хочу це слово казати, але щоб у нас свої чмобіки не з'явилися. Це величезний процес, з яким треба працювати. Він існує в будь-якій частині світу. Ну, в таких випадках. І величезна роль це, безумовно, сержантського лейтенантського складу. Проблема. Це найбільша проблема будь-якої армії в таких випадках. І тому, знову ж таки, я не військовий. Але якщо б мене з тим, що я стикаюся, з тим, що я бачу, з тим, що я розмовляю, одна з найбільших проблем наших – це виховання, ще раз виховання саме сержантського лейтенантського складу. І от від цього буде залежати от бойовий дух у цієї нижньої і середньої ланки, яка взагалі вже рядових, я маю на увазі, буде дух, от, власне кажучи, рядового складу залежати від духу цієї нижньої і середньої ланки. Тому от тут, насправді, от альфа і мега наша – це виховання саме от цього от сержанта, лейтенанта, старшого лейтенанта, капітана, тобто люди, які, от, по суті, на своїх плечах витягують бойові дії.
Зрозумів. Ну, добре. А тепер давайте дійсно, напевно, будемо переноситись до нашого ворога. Що відбувається у них? Давайте розпочнемо з аналізу того, що відбувається в верхах, а потім вниз спустимося. Бо в Росії якраз важливіше, що вверху відбувається, тому що там народ безмолствує, як завжди. Ну, от, кстати, це теж питання, чи безмолствують, про це теж трошки пізніше. Окей. Ну, найочевидніше питання, звичайно, це оцей конфлікт, який про всі говорять, пишуть між Пригожиним умовним. Хоча зрозуміло, що Пригожин, він же не один. Це ж очевидно, що за ним хтось стоїть. Наскільки я розумію, чомусь його прізвище, наприклад, дуже часто пов'язують з путінськими дружками Ковальчуками, наприклад, і не тільки ним. Коротше, поясніть, будь ласка, що відбувається в цьому сенсі? Оце загальна логіка, що Герасимова знову призначили, Шойгу, ТТТ, зміни, реформа армії, з іншого боку, Пригожин, який кладе просто тисячами людей в штурмах лобових Солідара Бахмута. В общем, загальну логіку подій, які там, ну і, опять же, єдине зазначу, що буквально сьогодні зранку, не пам'ятаю, хто, здається, Міноборони російські заявили, що українські спецслужби готують, значить, на замах на Пригожина. По-моєму, це прямо вже прямий ознака, що дядя, тобі скоро, ну, бо коли вони когось чомусь звинувачують, це означає, що вони це самі збираються зробити. Це, по-моєму, абсолютно очевидна історія. Коротше, розкажіть, будь ласка, пане Вадиме. Ну, я думаю, що почати треба з того, що відбулося тиждень тому, коли Герасимов знов став Герасимовим. Тобто Герасимов знов очолив те, що вони називають СВО. По суті, з того, що ми можемо розуміти, відбулося кілька паралельних процесів. Перший і найважливіший, як на мене, процес полягав в тому, що очевидно все ж таки Шойгу і ряд інших людей з високих кабінетів ходили до Путіна і нили йому, нили протягом останніх місяців, що робота Суровікіна є неефективною, ну, ми потратили основну частину наших ракет ні на що, Україна досі з перебоєм, але зі світлом. Але друга, не менш, точніше, більш важлива частина, не військова, вона політична. Вона полягала в тому, що Суровікін дозволив зараз підняти голову Пригожину настільки, що він чмурить армію. Це правда. І чому це важливіше для росіян, ніж втрата навіть 100% ракет? Тому що армія – це єдиний привід для гордості росіянина останні 300 років. З Петра І. Тобто це єдине, чим він може гордитися. І коли це головна скрепа російської державності. Якщо росіянин простий починає втрачати віру в армію, говорить, що якийсь як вважається опущений на зоні колишній зек, зараз керує армією зеків, і ця армія зеків є крутіша, ніж біла кость руського народу, в принципі, це повна дисгармонія в голові людей. Паралельна соціологія показувала справді реальне падіння рейтингу Шойгу і рейтингу, абсолютне падіння рейтингу Герасимова. І я думаю, що відбулася наступна річ. Тобто лавочка запасних достатньо маленька у Путіна, як би там не було. Лавочка генералів достатньо маленька. Піднімати полковника – це піднімати другого Пригожина, який теоретично вийде і несподівано стане знову популярним. Тобто, не дай Бог. А потім знову їх ліквідовувати. Да, як вже було. Тому, в принципі, вони дивилися, а кого ми можемо взяти? Ну, взяти чергового Суровікіна, ну так вони всі однакові. Ну, це як хтось із експертів недавно сказав, що хто такий, власне кажучи, російський офіцер, це маршал Шаблон. Було сказано, вони всі роблять однакові. От Суровікін, Лапін, от кого б ми їх із них не брали, вони всі однакові. Вони всі однакової школи, і всі вони виходці із гнізда Герасимова. І я думаю, що в цей момент Путін сказав, ну Герасимов це закрутив, хай Герасимов тоді це робить, якщо він такий розумний. І йому дали карт-бланш на наступні 3-4-5 місяців. І з цього моменту почався, по суті, або Герасимов справляється, або починається кастинг на нового міністра оборони і на нового керівника Генштабу. От, власне кажучи, це те, що відбулося в верхах в Російській Федерації. Якщо ми говоримо безпосередньо про Пригожина, да, він почав набирати політичні обороти, він почав набирати політичні рейтинги. Він хоче, дуже хоче війти в Держдуму разом із «Справедливою Росією» і Міронова. Ну, недаремно він на них ставить. Тобто він, в принципі... А хто ставить на нього, пане Вадиме? Бо на я... Пригожина?
Ну він що ж сам по собі такий прям чортик із табакерки вискочив? Ну чого, він був достатньо, в принципі, забезпеченою людиною. Він був в системі координат Російської Федерації. І Путін просто дозволяє. Це абсолютно сталінська історія, але от я повернусь назад для того, щоб пояснити сьогоднішній день. Може, пам'ятаєте, десь там травень-червень місяць відбувалися великі пікіровки між Пісковим, якого називали тоді партією миру, і Медведєвим, який був партією війни. І от вони між собою, ну, не важко. І от вони між собою розговорили там про щось там. Це було дозволене царем поливання один одного бруду, а він дивився за ситуацією. Це абсолютно сталінська історія, коли на партсобранні виходив хтось і говорив, що а от товариш Вася там подлець і сволочь. Да-да-да. І той виходив і говорив, ні, товариш Вася неплохой, а хороший. Оце зараз відбувається дозволена Путіним, як він вважає, дискусія. Вона, правда, виходить за рамки. Вона весь час виходить за рамки, тому що забагато інформації, дуже тонка грань між тим, що можна, що не можна, кожен іде як по мінному полю, і достатньо багато дозволяється цим самим воєнкорам. І тому в межах телеграм-каналів, цієї бульбашки телеграм-каналів, особливо ура-патріотичні, там відбуваються достатньо серйозні бродіння, які дуже глибоко не заходять в російське суспільство, але до частини, де більш активної. До цих умовних 25% вони доходять. Оце те, що відбувається в інформаційному плані. Задача Міноборони Російської Федерації – знищити зеків на цей момент. Тобто, в принципі, те, що говориться... Ну, там же не тільки зеки, пане Вадиме. Ну, давайте скажемо правду. Ну, в ЧВК Вагнера є там достатньо чимала кількість цілком підготовлених військових. Їх було десь 10-12 тисяч, і від їх береже. Це його еліта. От він береже цю еліту. Тобто в розход він пускає перш за все зеків. Тому от цю свою елітарну частину, яка в тому числі там знаходиться і в Малі, і в Центральноафриканській Республіці, на Мадагаскарі, це, в принципі, еліта, яку він старається тримати, яку він старається не розходувати. А от зеків, які приходять, він пускає в розход, і Міноборони виходить, судячи з того, що зеки скоро закінчаться. І там 300 тисяч. Ну, не всі підуть. Тобто, в принципі, я думаю, що основну таку найлегшу частину він уже зібрав. Тобто такі, от ті, хто готовий бути, якщо ми вже зовсім про сталінські часи, то ті, хто готовий бути суками, да? Ну, вибачаю за слово, але це гугліть, друзі, якщо раптом ви не знаєте, що це означає. Ну, там відбувається все дуже просто. Тобто вони приходять його емісари на зону, відбирається частина цих людей, і частина цих людей відразу ж переодягається в цивільну форму чи в військову форму, і зразу ж виділяється в окрему вільну нібито територію, де вони вільно пересуваються, з'являється алкоголь і шашлики. І з цього моменту іще рівно стільки ж людей відразу ж говорить, хорошо, ми теж йдемо в Вагнер, тому що зараз тут буде алкоголь і шашлики, а потім, ну ми ж ушли урки, ми швидко вбіжимо. Потім їм це особливо не вдається, але тим не менше, от така от ситуація по вербовці в зонах. Жестяк. Я зрозумів. А от все-таки я ще раз хотів спитати, дивіться, тобто ви вважаєте, що Пригожин діє сам по собі? За ним нема вищестоящого? Його підтримують Ковальчуки. Тобто це я в цьому більш ніж впевнений, що справді за мовчазної згоди, або там не дуже мовчазної згоди. Напевне, за певної фінансової підтримки в тому числі. Тобто, це найближчі друзі Путіна, друзі. Ну, це Ковальчуки, це одні з тих, хто був з ним в бункері останні два роки, ну, в ковідні роки. І, власне, кажучи, Ковальчук, Юрій Ковальчук, це його спарінг-партнер по його історичних екзерсисах про те, як правильно устроєна Росія. Прекрасно. Чудові люди, людішечки. Мені просто це єдине цікаво, чому тоді у них такі великі контри з Шойгу, а Шойгу, виходить, це ще ставник єльцинської сім'єйки, да? Ні, не в то ні. Шойгу – це абсолютно довірена людина Путіна. Тут звідки він вийшов, це не має жодного значення. Так само, як і Кирієнко. Просто Міноборони – це безлімітний ресурс грошей, безлімітний ресурс людей. Той, хто контролює Міноборони, той контролює майже все. А от позиція ФСБ дуже цікава. Що, яку роль займають спецслужби в цій всій історії? Пам'ятаєте, яких там за цей провал початку кампанії? Я так розумію, що вони, от всі ці воєнкори, так звані, це ж їх мережа в основному. Це люди, які на них працюють? Чи? Не тільки, там не можна так сказати, тому що там їх зараз, я так розумію, що... Дивіться, з самого початку цей телеграм-простір Російської Федерації будувався наступним чином. Було кілька абсолютно державних, державою фінансованих, скажімо так, груп.
ну, на чолі з Подолякою. Ну, це взагалі. Да. І було велика кількість приватників, які могли орієнтуватись на когось, могли просто бути самородками, які там вирвалися в свої там 50, 100, 200 тисяч підписників, які справді їздили на фронти і так далі. З моменту Харківського прориву, з того моменту, як вони почали перетворитися на певну політичну силу, скажімо так, ну, силу це тяжко сказати, але ну, на певний політичний потугу. Да. Да. Власне кажучи, от їх почали або маргіналізовувати, або прикуповувати. І от зараз відбувається момент просто проплати одного, купівлі другого. І в певних моментах чмуріння третього. Тому от в даному випадку це відбувається от нормальний процес, ну, не кнута і пряника, а виключно грошей або не грошей. Як я можу не спитати вас, де ж місце гарячо любимого певної частини української аудиторії? Що, ні. І нашого любимого Ігоря Івановича Стрілкова. А він-то де в цій комбінації? Ну, він, як і був, я думаю, що він представляє одну із силових структур Російської Федерації. Я не знаю, чесно кажучи, чи ФСБ, чи Головне управління розвідки. Тяжко мені на це відповісти. Ну, точніше, Головне розвідувальне управління. Він же ФСБшник, взагалі. Ну, ФСБшник. Полковник ФСБ. Судячи з цього, він ФСБшник, да. Судячи з цього. Тож його в гур візьме. Да. Але в певних моментах він інколи навіть собі дозволяє на ФСБ наїжджати, тому це мене або це з толку людей збиває, або сходять з ума. Або, ну, чорт. Або легенда. Але він залишається там, де він і залишається. Але як тільки він перестане будь-що говорити, в принципі, він може бути фізично ліквідованим. І він це прекрасно розуміє. Тобто йому потрібно продовжувати бути оцим от глашатаєм плохих вещей і, в принципі, просто залишатися десь там на плаву. Він же Пригожина та ж сама історія. Він же теж чітко розуміє, якщо він перестане зараз піднімати ставку, піднімати градус і перестане бути епатажним, він а перестане бути цікавим, і тоді він не війде в вищу лігу політики, в російської політики, а б, ну точно він нікому не цікавий, його можуть ліквідувати. Ну, просто я ж кажу, з приводу Стрілкова, тут вже, опять же, там його ці страдання молодого Вертера на тему, що не пустили на фронт. Це, звісно, дуже смішно. Я чесно, я просто, друзі, закликаю вас не влікатися, то я знаю, там люди, які там вже прямо фанатіють від нього, там дивляться. Друзі, не забувайте, що це лютий ворог. І, кстати, треба віддати йому належне. Він колись дуже правильно сказав, що я все одно всіх тварі ненавіжу, і то, що ви мене там смотрите, це нічого не міняє. Це було дуже смішне відео, я дуже довго ржав. Він сказав, що нет одного чоловіка в Росії, який би так ненавидів українців, як я. Тобто... Рідкісний ідіот, звісно, в цьому смислі. Ну, ладно, менше з тим, не хочу я про нього. Хоча, друзі, чесно, я... мене просто розвага, от, там у нього два друга, значить, які до нього приходять час від часу до ефір. От якийсь там чувак з таким, знаєте, носом алкаша такого збуханого, я забуваю постійно такий в окулярах чувак. І другий, от цей сумасшедший, як там, генерал Квачков. Це просто прекрасно, коли він там розказує. Почет, і мене не посадіть. Це, знаєте, як маппет-шоу за цим дивишся, звісно. Ну не увлікайтесь, друзі, не треба. Тому що... Хоча, в принципі, чого? Говорить він речі достатньо іноді приємні в уху. Ну і багато в чому, я вам хочу сказати, іноді навіть об'єктивні з точки зору критики самої Російської Федерації. Ну він все одно ворог. Я все одно не можу зрозуміти, чому йому дозволяється це говорити. Навіть, ну тобто, це який дах треба мати. Чи він спеціальний такий спойлер, який спеціально садить, тому що краще, всі розуміють, що все одно така фігня буде, то краще це буде свій перевірений сотрудничок, який в нужний момент, як треба, все це упакує. Абсолютно правильно. Тобто, з однієї сторони, ми повинні розуміти, що він, попри те, що от він дуже активно виріс за цей рік, але його телеграм-канал, ну, дай Бог мені пам'яті, там в районі 600 тисяч людей. Щось таке, да. Тобто 600-650 тисяч. Виріс із десь 250. Але, в принципі, він не доріс навіть до мільйона. Тобто вони розуміють, що все одно це крайня частина людей є. Її краще каналізувати туди. І, в принципі, справді, в будь-який момент його можна прибрати. В будь-який момент він скаже, но несмотря ні на що, ми повинні сплотитися вокруг Володимира Путіна. А він так і каже, що характерно. Да. І тому в даному випадку це абсолютно нормально. Плюс з певного моменту, от з, власне кажучи, Харківського прориву, вони почали створювати, поки що не дуже вдало, але вони
Зрозуміло, якщо ти процес не можеш контролювати, то його повинно чолити. І вони почали створювати там сотні насправді нових воєнкорів. Да, да. І вони таким чином пробують розмити поле, і щоб не було якогось там от єдиного стрілкового, або там їх там три чоловіка, ну якийсь там коц стрілковий, ще який-небудь там воєнкор, катінок, а щоб їх було зразу штук 30. І якщо їх штук 30, в принципі, доля цього стрілкового зразу розмивається, ну, умовно стрілкового. Mm-hmm. І от таким чином от вони, в принципі, каналізують цю історію. Ну, так. Да. Це просто ще раз, друзі, спеціально для любителів, я не знаю, навіть повирізати стрілкового, поцитувати його. Я, як би, розумію, знаєте, там розвага для медійників, там, типу, ну, коли ви на повному серйозі це цитуєте, ви що, зовсім попухлі, ребята? Це ворожа пропаганда, якби там воно не було. І уж точно її не треба пускати на голови не дуже розумних людей, яким тільки дай. Ладно, менше з тим. Добре. Загальна логіка подій, я б ще хотів би зрозуміти з точки зору самого Путіна. Тобто постійно, от теж мене дуже це вибішує, і особливо вибішує, що цим займається керівник нашого ГУРМО. Уж вибачте, я чесно, я не знаю вже, з чим порівнювати. Це окей, це не до вас, пане Вадиме, це я сам скажу від себе, це моя особиста точка зору, але я вважаю, що керівник ГУРМО, який виходить і дає інтерв'ю, ніби він інстаблогер, кожен день. Ребята, ну ви може якось припините це? Тобто є речник там Андрій Юсов у ГУРМО, є пан Вадим Скібіцький, який просто так ніколи не виходить. Чому керівник ГУРМО постійно говорить? І причому, от що стосується мене, от конкретно це, чому ми постійно розказуємо, Путін больной, Путін втрачає владу, Путін то. Для чого ми собі брешемо? Чи не брешемо? Чи може він дійсно втрачає там владу і вже чуть-чуть і скоро буде березень 53-го? Ну, я вважаю, що ми зараз переживаємо. Ну, якщо я дуже не люблю історичні аналогії. Тобто вони завжди мають дуже багато мінусів. Да. Але якщо вже люди просто дуже люблять їх. Якщо вже ми говоримо про те, в якому році ми зараз живемо, то це зовсім не 53-й рік, на жаль. Ну, як вірогідність є, але як завжди мало, на жаль, дуже мала. Якщо ми говоримо про те, в якому році ми живемо десь... В 50-му. Ні, я порівнював би десь з умовним 82-83 рік, коли власть нібито сильна, як ніколи, в той же час уже все воно починає рухатися в тартарари. В Афганістані Радянський Союз уже застряг, але що до виходу нібито достатньо далеко. Угу. Оце от приблизно от так, щоб ми розуміли, ну, з усіма натяжками історичними, я ще раз повторюся, оце от приблизно десь от там от ми живемо. Угу. І десь отут, от уже попереду, перебудова і ненавісний русським 90-х годах. Але, да, вони, у них десь тут близько, тому що час спресовується, час значно швидше проходить. Але от вони десь от в цьому от часі знаходяться. Відносно того, що він там скоро помре, ну, на жаль, ні. Але в той же час, там от, ну, в мене є моя конспірологічна теорія, рідко коли конспірологію займаюся. Роздавайте карти Таро, пане Вадиме. Поніслась. Але, власне кажучи, Путін, як людина, яка пережила дуже добре і дуже добре пам'ятає це умовно 80-80 гонки на лафетах. Він дуже боїться смерти. І тому от зараз там Міхалкову запретили вмирати. Тобто, от я думаю, що це от той варіант, коли от справді от Міхалкова будуть тягнути. Хто у них недавно помер, чорт побери, я забув, недавно хтось із відомих у них помер, і Міхалков зразу після цього захворів. І, хто ж у них помер дійсно? Ну, неважно, хтось, да. З влади ви маєте на увазі? Ну, так, да, із влади, ну, спочатку Жириновський помер, але це недавно буквально помер. І, ну, неважно, да, я теж вилетіло мене з голови. І от зараз вони заборонили Міхалкову помирати швидко, щоб забулося попереду. Бачите, ми вже забули цю смерть, значить, можна Міхалков буде тиждень-два і десь Бог помре. Тобто, от, власне кажучи, от... Ну, хто він такий, ну, зачем? Ні, він... Калдій, ну, але він 100% пізнаваємо фігура в Росії. І 100% русський націоналіст, вальяжний. Бесогон, да. Тому, от, власне кажучи, от він дуже боїться от прив'язуватись до смерті. Тому дуже важливо, от, щоб зараз от не було видимості того, що власть старіє і що навколо починаються гонки на лафетах. Це важливо, так. Да. Тому от, середній вік-то у них там вже 70+. Да. Ну, тобто він один з наймолодших, йому всього 70 Путіну. Ні, ну Пісков помолодше буде. Ні, ну Пісков не є фігурою того рівня. В Піскову Мішустін, це все зрозуміло, це обслуга. А от... Навіть Мішустін, це ще не гравець? Ні, це обслуга. Угу.
А хто тоді, от кого можна поставити на одну дошку тоді з товаришем Путіним? Ну, це тільки його найближче оточення. Це Ковальчуки. А їм скільки? Вони ж його однолітки, плюс-мінус там. 70. Ковальчуків трошки, я не пам'ятаю, ну, плюс-мінус, да. Патрушев, який старше за нього. Ні, дідушка. Да. Ну, їх узок круги цих революціонерів, да. Тобто їх там всього там 5-7, які не є обслугою. Тобто все інше — це молодше покоління. Він розуміє, що вони дихають йому в спину. Ну, ці юноші Собянін, да, і так далі. Ну, Мішустін, якому там 50 скільки там років, Медведєву 60, там 59-60, я забув точно читати. Тобто ці всі юноші, вони дихають йому в потилицю, він це розуміє. Йому зараз не можна показати, що оця стара гвардія, вона помирає. Він дуже чітко розуміє, що як тільки почнуться похорони раз на 3 місяці, всі скажуть, да, дід дуже стар. І йому зараз треба забороняти, щоб люди типу Михалкова помирали. Охренеть. Ну чого, ну ми ж пам'ятаємо цю історію, коли до тисячоліття, так званого тисячоліття хрещення Росії, тримали цього патріарха Кирила, ні, не Кирила, хто тоді був? Олексій Рідігер, да. Олексія ж, в принципі, йому навіть апарат штучного діалізу поставили в його келії для того, щоб він дотягнув до тисячоліття, відбув його і потім уже до свидання. Правильно, і сповнив задачу партії і правительства, відповідне поручення. Можна і вмирати. Жахливенько. Тобто, грубо кажучи, підсумовуючи тему, всі розмови про те, що Путін втрачає там вхватку, владу, це все чушь собача чи ні? Чи все-таки є певні моменти відцентрові, де вже він щось не так контролює? Оце цікаво дуже. Ну, перше, чи є в нього та концентрація влади, яка в нього була там 23 лютого? Ні, немає. Тобто ми можемо точно сказати про те, що він з якогось моменту перетворився, ну, я вважаю, що десь з літа, він перетворився де-факто вже в колективного Путіна. Тобто, коли він змушений, коли раніше він міг просто клацнути пальцями і все вирішував, все починало крутитися. Зараз в силу поразок на фронтах і в силу того, що відбулося дуже багато пробуксовок в економіці, в тому числі, які він навіть сам змушений визнавати, в силу того, що велика частина суспільства так чи інакше починає розуміти проблематику, хоча вона й не збирається бунтувати ні в якому разі. Ну, звісно. Але, тим не менше, він змушений був грати в певну колективну історію. Спочатку ця колективна історія складалася, по суті, із двох милиць. З однієї сторони був Патрушев, з іншої сторони був Ковальчуки і, працюючи з ними в тандемі, Кирієнко. Потім він зрозумів, що цей конструкт дуже для нього небезпечний. І тому, в принципі, він розширив цього колективного Путіна, розширив його Мішустіними, там, іншими людьми, Собяніними. Але, тим не менше, це вже колективний Путін, коли він пробує грати між цими вежами Кремля, пробує їх стравлювати між собою, пробує давати одні й ті ж самі доручення двом різним людям. Ну, це класичний приклад, це Собянін і Кирієнко тепер відповідають за регіональну політику. Тобто, з літа місяця. Тобто Собянін просто старається не влізати, але тим не менше номінально він отримав такі ж самі повноваження. І є ряд інших речей. Там Медведєв, який отримав статус першого заступника керівника комісії з питань ВПК. Ну, а зараз ВПК – це альфа і мега взагалі всієї економіки. Ну, і тут він входить в прямий конфлікт із Чемізовим і Мантуровим. Тому от в даному випадку… Він бухає, так? Да? Ні, йому це не заважало ні до, ні зараз. А він правда бухає, пане Вадим? Ну, тобто, це понятно, що це вже мемас. Ну, може, це ми собі теж придумали? Я теж думаю, що ми більше придумали, ніж це правда. А звідки це пішло взагалі? Що... А тому, що колись він заснув на цьому, на якомусь, як його називають? Ні, по-перше, він колись заснув десь. Ну, а друге, після того, ну, це воно в часі відбулося. Він просто не пам'ятає, що було раніше, що пізніше. Було відео, де він звідки сідає, його два охоронці просто під руки тягнуть, то він десь на якомусь банкеті напився. І з цього моменту пішла чутка про... Що він алкаш, типу. Ну, це, ну як, ну це кличка прикріплюється і все. Тобто, як, ну, як у нас був голова Нафтогазу Олексій Івченко, в принципі, сказав, що я міняю Мерседес раз в рік. І його всі назвали Льоша Мерседес, хоча в нього багато інших хороших і поганих речей. От тут і все. Тут з цієї ж самої точки зору. Тому я не думаю, чесно кажучи, що він є глибинним алкоголіком. Це вже не, ну, якби, з таким рівнем медицини, який доступний цим блюдкам.
Да, можна чистити організм. От і, хоча, ну, якраз не навпаки, я б сказав аргумент. Ну, ладно, менше з тим. І, до речі, ну, я хотів би зрозуміти, яке місце у цього персонажа, який там найбільш там воїнственні тіради видає, іноді просто за гранню навіть адекватності. Це для чого? Він що? Він намагається собі заступити місце після Путіна? Чи він Путіну щось доводить? Чи що це таке? Він хоче стати новим Жириновським? What's going on? В чому причина? Я думаю, що... По-перше, після того, як він перестав бути керівником уряду, а потім і керівником, по суті, де-факто перестав бути керівником партії, ну, він перестав керувати партією, йому потрібно знайти своє місце під сонцем. В нього статус всього-навсього перший заступник керівника РНБО. Да. Да, в нього є окремий особняк, він не працює в РНБО, да, в нього є окрема охорона, обслуга і так далі, але він має бути кимось. Якщо він випадає з цієї повістки дня, у нього є просто спокійна старість або відносно спокійна старість, де його поступово зливають. Він для себе, очевидно, прийняв рішення про те, що він попробує грати якусь роль. І от йому придумали його політтехнологи от таку роль. Роль навіть на жаль. Клоуна у... Найбільшого клоуна країни. Ну, дивіться, це теж важлива роль. Тобто, в принципі, з цим... Ж ніхто всерйоз не сприймає. Це не має жодного значення. Тобто, в їхній табелі рангах, в принципі, все одно всерйоз сприймають всього там кілька людей. І його перестали всерйоз сприймати після того, як він перестав бути головою уряду. Все. І його завжди сприймали як тінь, як, скажімо так, як людину, яка стала президентом тільки по одній причині, тому що він має зріст менше, ніж у Путіна. Тобто, ну не було в нього іншого достоїнства на той момент. От і все. Тому в даному випадку він зайняв цю роль, а далі майбутнього не знає ніхто. Тому, в принципі, може кудись сил вирвати. А може, ще це до чогось призведе. Хоча його політичні рейтинги, вони навіть нижчі, ніж у Шойгу на сьогоднішній момент. Просто, ну, знову ж таки, не будемо орієнтуватися на російські всякі там програм-помики, але ти, коли ти читаєш, як вони про Медведєва говорять, то, чесно кажучи, ми про нього ще дуже поблажливо говоримо, я вам хочу сказати. Там до нього ставлення, знаєте, ну, у нас в основному гумористичному характері, що там, там очередной раз там не похмілився, ха-ха-ха. А там реально, знаєте, от таке от відчуття, що, типа, ну, типу, не знаю, весь спектр емоцій. А я поясню, чому. Ми на нього дивимося з нашої точки зору, а вони на нього дивляться як на екс-президента. Ну, в принципі, так. І вони на нього дивляться, а будь-який екс-президент теоретично може колись випасти кудись, може знову стати кимось. І не дай Бог допустити, щоб цей екс-президент став ф'ючер-президент. Тому в даному випадку, ну, це історія середньовіччя, коли, в принципі, отпрыск царя повинен бути вбитий, тому що він може претендувати на щось. Колишній цар має бути вбитим, тому що він через деякий час за допомогою когось може знову стати царем. Тому от в даному випадку це абсолютно нормальне архаїчне мислення щодо майбутнього політика в авторитарному суспільстві. А Медведєв вирішив сховатися за роль шута, да, щоб його не... Ні. Він знайшов собі цю роль, яка йому дозволить, можливо, в майбутньому теж вижити. Ну, ми ж всі повинні розуміти, що отут є пряма аналогія, тут от її, на жаль, ми повинні розуміти, що вона є прямою і вона є правдивою. Це історія з Іваном Грозним і Сім'єоном Бікбулатовичем, який там 9 місяців був царем, поки Іван Грозний відходив в сторону в силу того, що, ну, головна версія, одна з головних версій, це тому, що придворний астролог сказав, що в цьому році цар помре. Він сказав, хорошо, царем буде Сім'єон Бікбулатович. Бікбулатович в цьому році не помер, астролога вбили. Бікбулатович спокійно доживав життя в Рязані чи в Твірі, забув де. Ну, але після смерті Івана Грозного його осліпили, а потім вбили. Тому в даному випадку Медведєв це теж не може не забувати. Добре, ну і окей, тепер давайте до, власне, мізінних, так сказати, калаво-народних мас російських. Бо, вибачте, давайте не забувати, що наших солдатів вбиває не особисто Путін, а мразота, яка пішла воювати і воює. І от, власне, головне питання. Які, як ви бачите, відбуваються метаморфози з бажанням воювати, мотивацією, ставленням як тих, хто на фронті Русні, так і тих, хто в тилу до цієї всієї війни? От поки що давайте з тим розберемося. Ну, ставлення тих, хто на фронті, поки що можемо судити тільки по тому, як вони воюють. Mm-hmm. І справді можемо говорити про достатньо, в багатьох випадках, я підкреслюю, достатньо низький
бойовий дух російських частин. Але знову ж таки, це не можна говорити про 100%. Оце звісно, теж дуже важливо, тому що дуже багато хто у нас починає. Ну, те, з чого ми починали, про чмобіки, чмобіки є різні. І тут не можна грати під одну дудку всіх їх цей. Значить, в принципі, якщо ми говоримо про ситуацію в російському суспільстві, після першої хвилі мобілізації вони її проковтнули. Вони проковтнули її по двом причинам. Вони вирішили, що мобілізація прискорить закінчення війни. Так, так, так. І мобілізація – це є план Б, який дозволить прискорити цю війну. Станом на зараз вони вже починають розуміти, що війна затягується, що все погано. Але при цьому у них з'являється кілька нових моментів. Перше, вони починають говорити про те, що для вас країна рухається в неправильному напрямку. Це повна мобілізація, це перехід на військовий стан. От чому? Тобто вони бояться. Вони так треба ж проклятою НАТО і цих хлопців. Ні, вони, дивіться, ну вони хотіли жити в системі фанатських команд. А, тобто там хтось воює, там і давай. І тут, власне кажучи, вони розуміють, що повна мобілізація – це вже буде стосуватися їх безпосередньо. І тому вони тут вигадують достатньо багато для себе причин, чому вони, а, не повинні йти на фронт, б, вони хочуть, щоб це пошвидше закінчилося. Хоча, на жаль, от, ну, в силу того, що от у них найхарактерніша риса росіянина на сьогоднішній момент, це психологія називається двомислення. Це коли людина має одночасно дві прямо протилежні відповіді на одне й те ж саме питання. Тобто, от, на жаль, от вони вважають, що мобілізація – це погано, там, і так далі, і так далі. Ну, війна – це хорошо. Війна – це хорошо. І життя у нас становиться хуже, холодильник пустіше, але війна – це хорошо. В принципі, їхній економічний стан, він завжди визначав, перш за все, економічний стан, а не кількість смертей, визначали ставлення до війни, ставлення до багатьох інших речей. Ціни на нафту. І взагалі на головний експортний продукт Росії. Холодильник. Не треба нам це. Станом на зараз ціни на нафти справді падають. Те, що ми бачимо по бюджетах, скорочується цілий ряд важливих програм. Якщо все буде йти так, як воно йде, середньостатистичний росіян відчує проблеми з холодильником в червні-липні цього року, 2023 року. Оце, власне кажучи, те, що є найважливішим. Вони достатньо чітко усвідомлюють на цей момент кількість смертей. Тобто, тут, коли там у нас там і ще кілька місяців тому вони цього не розуміли, зараз вони чітко розуміють, що у них мобілізація підштовхнула їх до розуміння того, що справді це там 100 тисяч плюс вбитих. Тобто вони це вже зрозуміли, да, і прийняли? Вони це зрозуміли і прийняли як взагалі. Як... Тобто афганський синдром, там, де було тільки ніби дивіться, формально 15? Вони зараз живуть в... Чим вони себе заспокоюють? Це найважливіше відповісти на це питання. Вони заспокоюють себе кількома речами. Перше. Коли в них питаєш, у вас все плохо, відповідь могло бути і хуже. Главное, що не хуже. От, тобто, в принципі, от хуже от вони почнуть відчувати з червня-липня місяця з холодильником. Це перший момент. Другий момент. Їх російська влада лякала всі ці, ну, починаючи десь приблизно 2004 року точно, вони говорили, ми преодолели 90-ті, більше 90-х не буде. І тобто навіть сопляк 18-літній, ну, молодий чоловік 18-літній, який ніколи... Сопляк, в російському випадку це сопляк. Який не чув, який не переживав в 90-ті і не знає, що це таке. Він розумів, що це був якийсь страшний міфологічний період, де був повний кошмар, а зараз у нас все хорошо. І головна відповідь, друга їхня, це головне, що це не 90-ті. Тобто, от, в принципі, якщо б мене спитали, що треба робити, їм треба пояснювати, що насправді 90-ті от-от наступлять. Тобто, ви живете в умовному 83-84 році, але ці 66 років до 90-го року ви пройдете за наступні півроку і не довше. Плюс повернення частини зеків покаже вам і холодне літо. А от такий момент, ну, знову ж таки,
Окей, ми розуміємо, що там на Бахмут, Солодар, понятно, Пригожин, тра-та-та, там елітні часті, там чи просто тих, кого не жалко, ясно. На інших відтинках фронту зовсім інша ситуація, я би сказав, дуже часто, тому там інша історія. Але просто що я хочу зрозуміти. Вони зараз дійсно, вони продовжують мобілізацію, я думаю, нікому не треба пояснювати, що оці там 500 тисяч вони, може, не доберуть, але вони призовників просто банально лишать, от тобі і все. І, кстати, я от уже буквально вчора ставив, як вони вже почали розкручувати тезу про те, що 18-літні теж повинні воювати за Родину. Я думаю, о, ну от, ждем. Ну, вони ж намахали населення, вони сказали, що вони призов роблять з 21 до 30, а потім вирішили, що ні, до 30 продовжимо, ну, було 18-27, сказали, 18-30 буде, а зараз вони вирішили, ні, буде 18-30. Mm-hmm. І тобто весь цей призов вони залишать, і сумніватись не потрібно, що в принципі вони зараз доберуть там з весняним призовом там ще там до 300 тисяч людей. От наскільки це мотивована історія? Тобто, ви розумієте, ми знаємо, як воюють пригожинські ці тварі. Іноді дуже винахідливо, дуже непогано воюють, треба віддати належне. Ми теж несемо дуже серйозні втрати і кровавимося, повірте, мало не здасться. Але я зараз не про нас навіть. Чи всі вони так можуть воювати? Ні. Те ж саме, одним словом, тут не треба бути великим математиком, щоб розуміти, що там на умовних 300 тисяч призовників треба мати там, 70 десь тисяч штурмовиків. Ні, молодшого складу. Тобто треба мати 70-80 тисяч сержантів, лейтенантів і так далі. Їх у них просто нема. Але вони їх дуже активно готують, пане Вадиме. І тут питання в тому, що зможуть вони їх приготувати, зможуть вони їх мотивувати чи не зможуть. Оце насправді найбільше питання, на яке відповіді зараз немає. А чим їх мотивувати, от як вам здається? Оце найголовніше теж питання. Бо мені здається, може я помиляюсь, тепер для них основна мотивація – це бабки. Тому що холодильників не буде вже, а значить, відповідно, бабки. Просто гроші. Не тільки. Тільки грішми людей неможливо мотивувати. А що ще тоді? Тут будуть накачки ідеологічно. Тут, в принципі, питання в тому, що наскільки вони зможуть їх накачати ідеологічно і пояснити їм, що це наша війна. Що це, в принципі, наша війна. Народна війна, тобто, от коли вони говорять про народна війна не заходить руському чоловіку, вона не заходить. Ну, не заходить по одній причині, тому що народна війна це значить, я підняв жопу і пішов на війну. Народна війна для людини, яка вже в війську, це трошки інше. І тут, в принципі, багато хто з наших політологів глибоко помиляється, коли говорять, що нічого страшного, народна війна не зайшла російському населенню. Але от ідеологічна накачка російського війська на народну війну – це дещо інше. І тому, в принципі, треба дивитися, вдасться чи не вдасться. Тому що у них дуже багато проколів теж є, дуже багато, ну, свого маразма. Слава Богу. Слава Богу, да. Вони дуже шаблонні, вони мислять від забору і до обіду. І це великий плюс. Але, тим не менше, да, треба розуміти, що вони над цим працюють. Ну, мене от насправді дуже хвилює той момент, тому що ми маємо розуміти, що їх стане скоро більше, ніж нас. І ми втратимо, якщо вже не більше. От, і ми втратимо свою чисельну перевагу, яка на певний момент часу стала дуже серйозною перевагою української армії. А далі що нам? Нам прийдеться теж мобілізовувати людей. І теж добирати кількість. Ну, звичайно, техніка, в першу чергу, нам має бути підготовленість, персонал і так далі. Але, вибачте, все одно треба і кількість. Ну, в даному випадку тут, напевно, все ж таки питання не зовсім. До мене я не воєнний експерт. Я розумію. Я не воєнний експерт, тут треба дивитися, що говорять воєнні. Воєнні експерти говорять, нормальні, я маю на увазі, не Олег Жданов, а нормальні експерти говорять, ну, просту річ. Ми маємо, це те, що сказав Маркус Міллі. Нічого нового. Що сказав Маркус Міллі кілька днів тому? Якщо ви забули, керівник генштабу американського. Ну, він там називається керівник об'єднаних штабів. Да-да. Ну, це генштаб, коротше. Він сказав одну просту річ. Я вам дуже раджу, друзі, відкласти зараз наступ і сконцентруватися на підготовці людей, під яких і буде віддаватися, грубо кажучи, зброя. По-моєму, ну, прям от, що й не скажеш, мені здається. Тобто, ну, просто вибачте, якщо ми хочемо перемогти все це м'ясо, нам треба мати якісну техніку. А щоб мати якісну техніку і вміти нею користуватися, потрібні підготовлені люди. По-моєму, все просто як двері, насправді. Тут навіть великим експертом не треба бути, щоб це розуміти. Ну, дивіться, тут, напевно, я можу тільки погодитися. Ну, я ж не свої слова зараз кажу, як ви розумієте. Це сказав американський керівник генштабу. От і все. Ну, тому тут, насправді, от я перефразовуючи те, що ви сказали, от я можу сказати тільки одне, що те, що ми починали, що нам треба перестати жити в ейфорії і перестати жити в шапкозакидательстві. Тобто дуже важливо, от, в принципі,
концентруватись на найважливішому. І, в принципі, те, що я завжди всім говорю, ну, треба не соромитись говорити правду. Тому що правда все одно, особливо в таких випадках, вона набагато важливіша, ніж багато інших речей. Золоті слова, пане Вадиме. Дуже дякую вам за розмову. І я дуже прошу... Ну, я знаю, що все одно ж наші ефіри теж відсматрюють там і так далі. Переставайте людей годувати лайном. Переставайте їм намагатися, щоб люди жили в світі рожевих поні. У нас попереду ще найнеприємніший, напевно, наймарудніший, найтакий гидотний, кривавий, такий брудний період війни, коли не буде великих перемог, коли не буде якихось цих, але буде дуже багато смертей, дуже багато всякої і втоми. Ну так в усіх війнах. І от, на жаль, у нас попереду саме цей період. І люди мають бути до цього готові, а то їм розказують про рожевих поні, а потім вони будуть, і вони вже там ліжаки в Ялті ділять. А виявляється, що місяцями буде йти війна за сторожку лісника. Вибачте, як це було в Першу світову війну. Дякую вам дуже за розмову. Це був Вадим Денисенко, виконавчий директор Інституту майбутнього. Ну, сподіваюсь, ви винесли щось цікаве з нашої розмови. Побачимось, почуємось.